До зими готові понад 80% об'єктів житлово-комунального господарства. Про це відзвітували в уряді. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, ця зима буде вкрай складною. Міста та підприємства потребують додатково більше як 400 теплових установок, ще близько 300 одиниць генерувального обладнання і стільки ж блочно-модульних котелень. Особлива потреба у такому обладнанні в Харківській області, додав прем'єр. Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України, з нами зараз на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Михайло, на даний момент в Україні відсутній єдиний реєстр пошкодженого та знищеного майна юридичних осіб. Які проблеми це створює для бізнесу? Скажіть нам, будь ласка. У нас так вийшло. 20 березня 2022 року був перший такий серйозний приліт. Пам'ятаєте, Ретровіль, бізнес-центр, який був пошкоджений, загинули люди. Власне кажучи, це як стало таким початком нищення не тільки майна приватних осіб, не тільки інфраструктури, а й майна юридичних осіб, бізнес-структур і малих, середніх, великих підприємців. І тоді ж виникло питання, що робити далі? Це було перше, з чим ми стикнулися, це зафіксувати про те, що дійсно були втрачені цей актив, були нанесені збитки, було знищено, по суті, те приміщення та будова, яка була. Потім піднялися питання, і ми поставили перед Міністерством економіки фондом держмайна, бо не існувало на той час взагалі-то методики і оцінки, і взагалі, що робити з знищеним майном. В результаті діалогу вийшли перше, і, власне кажучи, наш уряд пішов це на «Е-відновлення». Знаєте, є такий реєстр, куди можуть приватні особи заносити свої дані пошкодженого майна. Є закон, який це регулює, і навіть є вже певні відшкодування. Тобто те, що стосується приватних осіб, на сьогодні більш-менш врегульовано через «Е-відновлення». Є законодавча база, є гроші в бюджеті, і питання вирішено. А от те, що стосується майна юридичних осіб, тут питання відкрите. Звичайно, ви задаєте, задають питання, мені на зустрічах багато, в тому числі представників бізнесу, чому? По-перше, це, звісно, не співставні цифри збитків приватного майна і майна юридичних осіб, бізнес-структур, фабрик, заводів, виробництва. Це були, називали цифри 500 мільярдів доларів, 700 мільярдів доларів, і, на превеликий жаль, цифра ця починає рости. Веде Мінрегіонбуд за допомогою місцевих адміністрацій, за допомогою міських рад, ведуть якраз такий реєстр втрачених великих об'єктів. Дороги, мости, переходи, тобто те, що стосується загальнодержавного значення. Міндовкілля веде реєстр втраченого те, що стосується природних ресурсів, природних багатств. І от зараз, нарешті, враховуючи, я так думаю, чесно кажучи, що чого уряд обережно до цього відноситься, тому що виникне питання, як компенсувати. Компенсувати, на сьогоднішній день просто-напросто ресурси, як ми розуміємо, нема. Тому більше це йде напрямок на те, що буде компенсуватися за рахунок репарацій Російської Федерації. І на наше щастя є вже рішення Генеральної асамблеї ООН, яке визнало протиправну російську агресію, де вони якраз і прийняли рішення про те, що компенсувати за рахунок репарацій від Російської Федерації. Є рішення Ради Європи липня минулого року, де теж підтримано це рішення і необхідність створення для початку такого реєстра. І от якраз мені дуже приємно, тиждень назад ми зустрічалися з представниками БГАЗІ, створена така структура, як міжнародний реєстр під гідою Ради Європи, який буде займатися якраз і реєстрацією нанесених збитків. Це ми, грубо кажучи, стоїмо з вами тільки на початку цього шляху. Тому що перше, з чого завжди починається перед тим, як компенсувати, треба розуміти, що компенсувати, кому і скільки. От зараз починається ця робота. Ми зустрілися із цими представниками, з ними показали, що які в нас вже є напрацювання, який в нас є досвід. А ми дуже активно працюємо вже третій рік, тому що навіть якщо ваш фабрику заводчина,
ваш невеликий бізнес постраждав і знищений, як мінімум треба звернутися до податків, що вони не нараховували податок на нерухоме майно, амортизацію, податок на землю. Ми робимо такі пакети документів, на підставі яких потім податкова приймає рішення не нараховувати. Тобто ця робота вже йде. Тепер наше завдання разом із цим фондом вивести це по міжнародним стандартам, зібрати цю інформацію. Зараз ми якраз ведемо з ними дискусію про те, в якому виді буде збиратися ця інформація. Безумовно, це буде в онлайні, в електронному виді, але яку форму повинен бізнес заповнювати, як вона буде оброблятися, це от якраз ми їм запропонували, вони дивляться, вони будуть передавати ГАГу, ГАЗі будуть приймати рішення, і після цього почнеться така активна робота. Пане Михайло, а чи є сенс в існуванні реєстрів збитків, зокрема міжнародного реєстру, створеного під егідою Ради Європи, допоки не розроблений міжнародний компенсаційний механізм? А це два паралельних таких шляхи. Дивіться, одне не мішає іншому. Компенсаційне рішення буде ще, ну, дискутувати, я думаю, не хочу тут бути, знаєте, кажуть, гадати півроку, рік, але це таке, дискусія активно продовжується, вони різні варіанти зараз розглядаються, рано чи пізно до чогось домовляться. Але чому чекати, поки домовляться компенсувати? Тому що у нас сотні тисяч пошкоджених об'єктів. Їх всіх треба обробити, їх всі треба дослідити, їх треба підтвердити. На це теж піде певний час. Я вам, дивіться, наведу для прикладу. У нас останнє, чим займалася міжнародна спільнота по відшкодуванні збитків, це іракська агресія проти Катару, яка була в 2004 році. От в них пішло 20 років на те, щоб вирішити всі ці питання, і зараз тільки в 2024 році почали виплачувати в Кувейті компенсацію за рахунок тих грошей, які вони тоді, репарації, які забрали в Іраку. Ми не повинні чекати 20 років. У нас просто немає такого часу. Ми повинні зробити це максимально швидко. Тому ми хочемо, щоб ці процеси йшли паралельно. З одної сторони, є держава, є Міністерство закордонних справ, є Міністерство юстиції, яке веде дискусію із нашими союзниками, із тією ж групою країн Гаагські, які об'єдналися для вирішення питань по відбудові України. Вони ведуть свою роботу по визначенню механізму, як компенсувати. А ми готуємо цей перелік разом із міжнародним реєстром. Ми готуємо і пропонуємо українському бізнесу активно це включатися, тому що для того, щоб отримати компенсацію, треба розуміти, звідки, де і як. Тому це паралельні процеси. Це навпаки, я думаю, прискорить, щоб це було, не було 20 років, як у Кувейті. Пане Михайле, попрошу вас дуже коротко відповісти на останнє питання. У нас 30 секунд залишається. Чи реально на даний момент взагалі оцінити суму збитків, які Росія нанесла українській промисловості? Дивіться, якщо ми говоримо за реальне підприємство, так. Якщо говорити за загально, практично неможливо, тому що каби, ракети, шахеди прилітають практично кожного дня. Тому на наш превеликий жаль, ця сума росте і не зупиняється. Дякую вам дуже, пане Михайло, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Михайло Непран, перший віце-президент Торгово-промислової палати України.